Газові мережі, які заклали у 60-х роках минулого століття, потребують оновлення. Тому у п'ятницю у Чернівцях розпочнеться завершальна стадія заміни газопроводу на одній з головних транспортних артерій міста. Про те, як це вплине на автомобільне сполучення з центром Чернівців і чого чекати мешканцям вулиці Руської, дізнавався Павло Монахов. Знак заборони проїзду для легкових авто на початку вулиці Руської є, але для деяких чернівчан, схоже, правило існує для того, щоб їх порушувати. Автівки залишають просто на тротуарі. Це початок вулиці Руської. Проїхати громадському транспорту буває вкрай важко, адже обабіч стоять автомобілі. Втім, від завтрашнього дня їх тут не має бути. Дорогу перекриють для приватного транспорту. Обмеження діятиме з 29 січня по 29 лютого. Для проїзду авто закриють частину вулиці Руської від 2 до 86 будинку. Це орієнтовно оця ділянка газопроводу. У ПАТ «Чернівцігаз» розповідають, мережі на початку Руської побудували і здали в експлуатацію у середині 60-х років минулого століття. Технічне обстеження показало, що вони непридатні. В різних частинах були свої дефекти. Там і отвори наскрізні в газопроводі, тобто відбувався виток газу. Наразі на цій ділянці проклали майже 1200 метрів нового підземного газопроводу низького тиску. Ремонтники розповідають, зробити це було непросто, оскільки вулиця всіяна мережами обленерго, Укртелекому і водоканалу. Тут на кожних 5 метрів перешкоди. То врізки якісь, то труби. Виток газу. Наразі на цій ділянці газопроводу низького 200 метрів нового підтиску. Ремонтники розповідають, оскільки вулиця всіяна мережами обленерго, Укртелекому і водоканалу. Вулицю собі дорожче. Тому труби прокладали технологію горизонтального буріння. Застосовуються механізми, які методом проколювання просто бурять отвори. Відповідно, потім протягуються газопроводи. А вже з п'ятниці на вулиці розпочнуть роботи з облаштування вводів до будинків. Однак підрядник обіцяє, масового відключення від газу мешканці вулиці не планується. Ми будемо індивідуально кожний номер підключати, не відключати всі зараз. Саме тому і виникла потреба закрити в'їзд на цю ділянку вулиці Руської для автівок. Нам би було зручно, набагато зручно. Тоді ми спокійно робимо, ми не заважаємо, нас ніхто не заважає, ніхто на нас не обіжається, ми ні на кого обіжаємося, але в місті це тяг. Не планується. Ми номер підключати, будемо індивідуально кажучати всі зараз. Саме тому і виникла ділянка вулиці Руської для автівок. Нам би було зручно, набагато зручно. Тоді ми спокійно робимо, ми не заважаємо, нас ніхто не заважає, ніхто на нас не обіжається. Потреба закрити в'їзд на цю ділянку. Ні на кого обіжаємося, але в місті це тяг. Не планується. Ми номер підключати, будемо індивідуально кажучи, не відключати. Ділянку вулиці Руської для автівок. Саме тому і виникла по каблиці до центральної площі громадського транспорту не стосуватимуться. Завершити всі роботи ремонтники планують до кінця лютого. Ми після себе, де асфальт за стелим асфальтом, а де бруківка, там бруківку закладемо. Після себе буде порядок. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.